Майже 80 вихованців спортивної школи «Динамо» зібралися в Ужгороді на першості області з водного поло. Змагалися юнаки у двох вікових категоріях – 12-13 та наймолодші – 10-11 років. Шість команд протягом двох днів змагалися за коловою системою. Ці всі турніри направлені на найкращу підготовку нашої збірної команди Ужгорода до першості України в першу чергу. У нас дуже добрі умови для тренувань, у нас є цілий басейн і дуже талановиті хлопці. Юні плавці до змагання готувалися ретельно, тренувалися 6 разів на тиждень по 2 години кожного дня. Матчі проходять на великій глибині, грають 4 тайми по 8 хвилин. Найголовніше – техніка у виді спорту, удар, щоб був сильний, і плавати треба було. Найважче вдається стояти на центральним нападаючим, тому що коли тобі дають м'яч, ти завжди топишся. Капітан однієї з команд, 12-річний Сергій, переконаний, успіх залежить від командного духу, тому перед кожною грою налаштовується морально. Головне не сваритися з ігроками своєї команди, бути дружніми. Це головне. Нам не дуже вдобно грати, бо басейн – половина глибока, половина мілка. Басейн, де можуть займатися ватерполісти, по суті, один буревісник. Його у 2012 році було відновлено за сприяння тодішнього губернатора Олександра Ледиди. Та й тренерів, які готують спортсменів, обмаль. Наразі у дитячій спортивній школі «Динамо» сотню дітей навчає тільки 3 спеціалісти. «Динамо» тільки 2 тренери на ставки і один на півставки. Більше просто грошей нема. Але я думаю, що якщо в 2015 році побачить наші результати, я думаю, що гроші знайдуться. Кращі ватерполісти області представлять край на всеукраїнських змаганнях. Завоювати чергові медалі вихованці ДЮСШ «Динамо» зможуть вже 19, 20 та 21 грудня на матчах, які відбудуться в Ужгороді.